вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. І далі коротко про головні події дня. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо смерті 6-місячної дитини. На Тернопільщині затримали браконьєрів, які у незаконний спосіб виловили майже 173 кілограми риби. Три гранати та три запали вилучили поліцейські у тернополянина. Тернополяни репрезентували у Лісабоні мультимистецький проект «Під зорею Пінзеля». Майже 150 дітей приїхали до Тернополя на чемпіонат області з фехтування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо смерті 6-місячної дитини. Зазначу, 23 квітня дівчинці зробили щеплення. Того ж дня дитина почала задихатися. Її забрала карета швидкої допомоги. До лікарні довести не встигли. Як повідомив начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол, під час проведення судмедекспертизи виявили, що дитина померла від гострої дихальної недостатності. За його словами, правоохоронці перевірятимуть, чи стала вакцинація причиною смерті, і чи ретельно лікарі оглянули маленьку дівчинку перед вакцинацією. Був розтин, розтин був комісійний, тому що якщо малолітня дитина помирає, то до розтину залучається велика кількість спеціалістів. Маємо попередню інформацію про те, що гостра дихальна недостатність, гіпоксемія. Тобто дитина задихнулася. Яка причина цього спазму, що став причиною удушення дитини, буде, звичайно, встановлено. Ми будемо обов'язково досліджувати, чи впливала вакцина на це удушення, яка була причина. З спілкування, скажімо так, з спеціалістами, я не буду розголошувати з якими, будуть досліджуватися декілька моментів. Чи спричинила вакцина це удушення, чи була дитина хворіла іншими захворюваннями, і чи належним чином медичний персонал здійснював прививання. Тернопіль стане першим містом, яке відмовиться від маршруток і перейде на сучасні автобуси та вдосконалену електронну систему оплати за проїзд. Про це повідомив керівник управління транспорту і зв'язку міської ради Ігор Мединський. Реалізувати програму розвитку громадського пасажирського транспорту планують до 2020 року. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Галина Волянюк послугами міських автобусів користується щоденно. Каже, для неї це постійний стрес. Технічний стан надзвичайно страшний, не кажучи вже про санітарний. Їхати інколи навіть в маршрутці страшно. Вона вся тріщить, звуки незрозумілі, там ті, як вони називаються, не знаю, ресори полетіли, що ніхто нічого не робить. Міняти наш транспорт, я думаю, що першочергове завдання міської влади. І за безпеку пасажирів повинні дбати. Ріелтор Світлана Молоток навіть готова платити більше за проїзд у громадському транспорті, аби тільки їздити безпечно та з комфортом. Наші маршрутки викликають просто жах. І сервіс, якщо ми йдемо до Європи, то це несумісно з тим, що ми зараз маємо на сьогоднішній день. Тобто це повинно бути цивілізовано, і люди повинні розуміти, що вони платять за свою безпеку. Пенсіонерка Ірина Васильівна зізнається, що її не так турбує стан міських маршруток, як ставлення водіїв до пасажирів, особливо до людей поважного віку. Щоб краще були, щоб чистіше були, щоб вежливі були, щоб не хамили. Все. А то старшу людину так можуть за нічого. Начальник міського управління транспорту і зв'язку Ігор Мединський зауважує, аби привести громадський пасажирський транспорт Тернополя до європейського рівня, міська рада затвердила програму його розвитку на 2018-2020 роки. За словами чиновника, це дасть можливість поступово замінити маршрутні автобуси малого класу автобусами підвищеної комфортності. Загалом планують придбати півсотні таких машин. Вартість однієї – 1,5 мільйона гривень. Частину коштів на реалізацію програми заклали у міському бюджеті. Іншу розраховують отримати шляхом залучення інвестора. Це поступово буде реалізуватися. Зараз йдуть пошуки всього того, що я тільки що попередньо перерахував. Це територія, це приміщення технічні, це приміщення адміністративні, це апарат, який має обслуговувати.
розвивати цю транспортну компанію далі. Ми хочемо залучити кошти не тільки місцевого органу самоврядування, але ми хочемо, тобто бюджетні, а ми хочемо залучити і інших інвесторів. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. На Тернопільщині затримали браконьєрів, які виловили майже 173 кілограми риби та завдали збитків рибним господарствам на загальну суму 32 тисячі гривень. Лише за останні два тижні інспектори Тернопільського рибоохоронного патруля разом з представниками громадської організації «Галичина» зафіксували 4 випадки браконьєрського вилову риби на водоймах області. На водоймі біля села Ласківці було виявлено 2 порушника правил рибальства, грубих порушника правил рибальства, оскільки ними було виловлено 87 кілограм риби. Завдані збитки становлять 11 203 гривні. Також під час документування було виявлено 8 сіток. Дане адмінправопорушення було задокументовані нашими інспекторами і матеріали направлені до Теребовлянського районного суду. Друге порушення відбулося на річці Довжанка, це вже наш Тернопільський район. Тоді було виловлено десь близько 11 кілограм риби, збиток становить десь понад 2 тисячі. Ще один випадок у нас відбувся на річці Серед. Біля села Голігради, це Заліщицький район, там також було затримано нашими інспекторами 2 порушника правил рибальства. І під час документування було в них виявлено 4 ставні сітки, за допомогою яких вони здійснювали незаконний, так би мовити, промисел. І ними було виловлено з річки десь понад 37 кілограм риби. Збитки становлять понад 13 тисяч. За словами Тетяни Назарук, матеріали щодо кожного правопорушення передали до місцевих органів судочинства. Порушникам доведеться сплатити штраф від 340 до 680 гривень та компенсувати завдані рибгоспам збитки. У рибоохороні нагадують, з 1 квітня в області розпочалась нерестова заборона на вилов біоресурсів. В період нересту вилов риби сітками та іншими промисловими знаряддями лову, крім однієї вудки, спінінга чи донки, заборонено. На Тернопільщині до 30 квітня триватиме всеукраїнська акція «Перевізник-2018». Подробиці у сюжеті Наталії Назар. Андрій Тисліцький – водій з 30-річним стажем. Маршрутним таксі керує близько 10 років. Розповідає, що вагомих порушень у його практиці досі не було. Траплялися лише незначні. Сьогодні отримав усне зауваження від патрульних. Не вімкнув сигнал повороту. Це просто вийшло так, що випадково. Я постійно, в мене все включено, зміни на напрямку руху, поворот включений. Тут просто так вийшло, ну, попав, ну що, тут від цього ніхто не застрахований. Спочатку акції патрульні виявили у водіїв громадського транспорту 60 порушень. Капітан поліції Андрій Петрук каже, в основному це перевезення пасажирів понад встановлену кількість місць, а також керування транспортним засобом без технічного огляду. Комплекс профілактичних заходів не закінчується, в такому посиленому режимі будемо і подальшому працювати. Також від управління патрульної поліції проводиться відпрацювання районів з числа працівників відділу безпеки дорожнього руху всіх районів Тернопільської області. Акцію «Перевізник» проводять задля безпеки пасажирів і щоб зменшити кількість ДТП. Патрульні перевіряють технічний стан пасажирських автобусів і маршрутних таксі. Стежать, щоб водії громадського транспорту дотримувались правил дорожнього руху. З моменту проведення місячника по перевірці маршрутно-транспортних засобів, а також перевізників, мною було зупинено за порушення правил дорожнього руху приблизно 15 маршрутних транспортних засобів, а також водіїв таксі. Більшості з них було, звичайно, проведено профілактичну бесіду. Також, якщо було виявлено про те, було встановлено, що дані водії неодноразово порушили правила дорожнього руху, також виносилися постанови, передбаченим відповідним штрафом за такі правопорушення. Наталія Назар, Юрій Багрій, новини. Культурна дипломатія у дії. Тернополяни репрезентували у Лісабоні мультимистецький проект «Під зорею Пінзеля. Барокове мистецтво і струї епохи». У Національному палаці «Марфа» в Лісабоні за підтримки посольства України у Португалії, управління публічної дипломатії Міністерства закордонних справ, керівники благодійного фонду родини Демкур і громадської організації «Туристичне Тернопілля»
знайомили португальців з культурним та економічним потенціалом Тернопільщини. Ми багато говорили про ті проекти, про ті інвестиційні паспорти, які пропонує сьогодні місто Тернопіль, які пропонує Тернопільщина. Ми демонстрували ролики, які говорили про наш величезний потенціал в сфері агроіндустрії, в сфері збереження електроенергії, що для португальців є дуже цікаво. Цікавою для них була тема презентації соціальних проєктів, тому що зараз в Україні соціально орієнтований бізнес і його розвиток набирає дуже широких таких своїх якихось потенціальних можливостей. І до таких соціальних проєктів ми віднесли, наприклад, такий проєкт, презентацію такого проєкту, як «Трансімперія. Мандрівка старим кордоном», або проєкт «Життя в стилі еко», або, наприклад, до прикладу, проєкт «Та сама діяльність етногалереї «Спадок». Іоанн Пінзель, стверджують автори проєкту, тримає ключі від світових культурних інституцій. У благодійному фонді родини Демкур видали професійний альбом «Таїни Пінзеля». Відзняли документальний фільм про всесвітньо відомого скульптора. Проєкт мультикультурний. Класичне мистецтво пізнього бароко, українське строєве етно 18 століття та його модерні інтерпретації – орнаментальне ДНК. В цьому проєкті були використані з колекції родини Демкур кролевецькі рушники. І гурт пані Валькова взяв участь у цьому проєкті, і на цих світлинах вони перенесли сутність і відображення тих філософських символів, тих орнаментів, які є притаманні нашій вишивці. Тетяна Фарина зауважує, українські колекційні строї вразили португальців. Тамтешні жінки залюбки носили б чорні борщівські сорочки. Унікальність цієї вишиванки в тому, що вона є з домотканого полотна, що в неї прямолінійний стрій, що вона вишита чорними нитками, які добували з чорної вівці, що вона є закодована і що вона є дуже давня. З проєктом «Під зорею Пінзеля. Барокове мистецтво і строї епохи» тернополяни побували і в Києві, в Українському державному культурному фонді Марини Порошенко. В травні ж репрезентуватимуть його на сході України, в Сєвєродонецьку і Маріуполі. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини. Три гранати та три запали вилучили поліцейські у тернополянина. Боєприпаси правоохоронці знайшли під час профілактичних заходів із вилучення з незаконного обігу зброї, які в області триватимуть до 22 травня. Зараз працівники поліції встановлюють, звідки у жителя міста вибухові пристрої. З 22 квітня розпочався практичний етап операції зброї вибухівка. До нас на дослідження почали надходити вибухонебезпечні об'єкти, які є собою гранати F1, РГД-5, РГО та РГН, запали сучасні, які перебувають на зброєні Збройних сил України. Також є випадки, що надходять на дослідження об'єкти часів Другої світової війни у вигляді корпусів різних гранат. Під час дослідження встановлюємо придатність до використання за цільовим призначенням даних об'єктів. Для цього ми проводимо полігонні випробування, під час яких встановлюємо придатність їх до використання шляхом підриву. У Тернополі завершився чемпіонат ДСНС України з поліатлону. У змаганнях взяли участь 98 осіб з усіх областей. Протягом двох днів вони мірялись силами у стрільбі з пістолета, плаванні, легкій атлетиці та бігу. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Перший етап змагань – спортивна стрільба з пневматичної зброї. Кожен з учасників здійснює 10 залікових пострілів. Рятувальниця з Тернополя Анастасія Бобер каже, її команда налаштована на перемогу. Змагання із спортивної стрільби у тирі. Під час відкриття зібралося чимало команд зі всієї України, чимало учасників, достойні спортсмени. Всі настроєні дуже оптимістично. Поліатлон – це сукупність видів спортивного багатоборства, до якого входить біг на короткі та довгі дистанції, плавання, стрільба з пневматичної зброї, силова гімнастика. Після стрільби учасники боролись за першість у плаванні. Жінки долали дистанцію 50 метрів, чоловіки – 100. Учасниця змагань з Вінниці Наталія Угриш-Теребинська, 12 років професійно займається плаванням. Розповідає, серед суперників були як підготовлені спортсмени, так і любителі. Своїм результатом задоволена. Більше, напевне, бігу більш підготовлені, тому що плавців мало в нашої структури і мало хто професійно займається. Третій етап – це змагання з бігу на різних дистанціях. Учасники демонструють такі якості, як влучність, швидкість та витривалість. Чемпіонат дає можливість перевірити фізичну форму надзвичайників та випробувати свої сили, каже головний суддя змагань Олександр Тарасов.
Завершили змагання з поліатлону серед підрозділів нашої служби. Що стосується результатів, результати високі, тому що ми маємо захищати честь нашої служби на динаміаді рівно через місяць у Львові. Я впевнений, що збірна, яка перемогла, покаже високі результати і з честю представить нашу службу. Перше місце посіла команда з Вінниччини, друге місце дісталось івано-франківським надзвичайникам, третє – команді з Харкова. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Майже 150 дітей приїхали до Тернополя на дводенний відкритий чемпіонат області з фехтування, присвячений тренеру Валентину Лемке. Загалом турнір відвідали юні спортсмени із Тернополя, Львова, Хмельницького та Ужгорода. Переможець першого дня змагань – 12-річний Олександр Ванкевич. Хлопець займається фехтуванням уже 2 роки. Каже, любить цей вид спорту, бо він динамічний. Розповідає, призове місце виборов не вперше. Якщо чесно, так, хвилювався. Я навіть на призове місце не сподівався. А якось так вийшло, що взагалі вперше. Досягнення, люба перемога – це якась сама по собі досягнення. Анастасії Щербаті у день змагання виповнюється 12. Дівчинка розповідає, фехтуванням займається майже рік. І цей вид спорту став для неї улюбленим. Каже, сама обрала святкувати свій день народження на чемпіонаті. Мені захотілося в першу чергу побути із подружками, з друзями, з тими людьми, яких я знаю. Ну і просто отримати задоволення. Фехтування – це вид спорту, в якому ти можеш просто віддатися. Ти можеш кричати, ти можеш бути з собою, ти можеш просто не думати ні про що, просто отримати задоволення від того, що ти робиш. Заслужений тренер України з фехтування Зоряна Семиряк зі Львова переїхала із командою з 15 дітей. Розповідає, відвідує чемпіонат уже більше 10 років. Цей турнір є традиційний, ми вже до нього приїжджаємо більше 10 років. Дуже любимо цей турнір, завжди з радістю приїжджаємо, беремо участь. Сьогодні приїхало у нас 14 дітей, 2 тренери. Ми тренуємося впродовж року, і в нас не тільки цей турнір в календарі, тому готувались планомірно. У змаганнях беруть участь діти різних вікових категорій від 8 до 16 років. Чемпіонат складається із 3 етапів 3-хвилинних боїв. Спочатку в пульці проводяться бої на 5 уколів. Треба нанести 5 уколів, щоб отримати перемогу. А в олімпійці вже йде бій на 15 уколів по 3 хвилини. Потім олімпійка проходить і вже виходить в 8-ку, 4-ку і в 2-ку. Переможцям чемпіонату вручили кубки, медалі та грамоти. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. 7 велосипедистів з Тернополя долучились до акції «Критична маса». Серед них і студенти, і пенсіонери. Мета велопробігу – популяризація двоколісного транспорту та привернення уваги автомобілістів до велосипедного руху в місті. Такі акції проводять в останню п'ятницю кожного місяця у багатьох країнах світу. Організатор пробігу у Тернополі, студент Олег, розповідає, визначеного маршруту в учасників немає. Кататимуться вулицями міста, щоб показати, велосипедний рух у Тернополі є і велоінфраструктуру потрібно розвивати. На даний момент у нас не вистачає велодоріжок, навіть якщо просто рухатись по дорозі, не вистачає місця, просто автомобілі не мають де розминутися, якщо їде велосипедист. Велопарковки досить багато вже по місту, тому можна пересуватися. Є в Тернополі велодоріжки, біля озера є, але я думаю, їх мало. В місті мають більше створити маршрутів для велосипедистів. Суспільство князя не готове ще до того. Навіть, скажімо так, ті самі велодоріжки, які сьогодні є, прокладені в парку Національного відродження, в парку Шевченка. Приїдеш і бачиш, що йдуть, є позначки, кожні 20 метрів є відповідно знак велодоріжка. Народ з дітьми, ніхто не слідкує. Це, знаєте, таке як ринок, базар. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишались з нами.